Привіт! Вітаємо вас у телевізійній грі для школярів 12 балів. Нарешті фінал у молодшій лізі. І ми дізнаємось, хто ж стане володарем головного призу. А також визначимо переможця в номінації «Школа на 12 балів». Шість найрозумніших та найкмітливіших п'ятикласників міста вже готові до боротьби. Вітаєте переможців півфіналів! Решетніков Микіта, навчально-виховне об'єднання номер 16. Жиган Яна, навчально-виховне об'єднання номер 17. Русаков Анатолій, навчально-виховне об'єднання номер 1. Бевс Валерія, загальноосвітня школа номер 7. Журавський Олексій, загальноосвітня школа номер 30. Ворона Софія, навчально-виховне об'єднання номер 18. Ось така наша зіркова команда. А тепер увага! Перед початком фінальної гри ми нагороджуємо переможця у номінації «Школа на 12 балів». У шостому сезоні це почесне звання виборола навчально-виховне об'єднання номер 31. Приз отримує Іванова Світлана Миколаївна, заступник директора з навчально-виховної роботи навчально-виховного об'єднання номер 31. А приз вручає Яременко Тетяна Олександрівна, заступник начальника управління освіти Кіровоградської міської ради. Прошу. Вітаю з перемогою і від імені міського голови Райковича Андрія Павловича вручаю вам сертифікат на отримання персонального комп'ютеру для використання в навчальному процесі. Дякую. Повертаємось до нашої гри. І зараз я познайомлю вас із членами журі фіналу. Оцінки у найвідповідальнішу мить виставлятимуть. Іванова Світлана Миколаївна, заступник директора з навчально-виховної роботи, вчитель англійської мови, навчально-виховне об'єднання номер 31. Бойко Людмила Борисівна, заступник директора з навчально-виховної роботи, вчитель української мови та літератури, вчитель року, навчально-виховне об'єднання номер 6. Єременко Тетяна Олександрівна, заступник начальника управління освіти Кіровоградської міської ради. А провести цей фінал мені допоможе Олександра Кіселенко, журналістка дитячої телевізійної студії «Кураж». Отже, ми розпочинаємо боротьбу за звання переможця шостого сезону телевізійної програми для школярів «12 балів у молодшій лізі» та наш головний приз. На першому уроці фіналісти відповідатимуть на 12 питань із загальношкільної програми. До кожного питання є 4 варіанти відповіді. Гравцям потрібно підкреслити лише той варіант, який вони вважають правильним, та показати картку з відповідною літерою. Усе як завжди. Поїхали! Відкриваємо папки. Перше питання. Якщо периметр грані куба дорівнює 8 сантиметрам, то сума довжин у всіх ребер куба А – 24 сантиметри, Б – 16 сантиметрів, В – 48 сантиметрів, Г – 32 сантиметри. Підкресліть, будь ласка, і покажіть літеру. Друге питання. Снап, лобо, доміно – це А – американські азартні ігри, Б – географічні назви, В – клички тварин, Г – назви кораблів, що вперше потрапили до Америки. Підкресліть, будь ласка, і покажіть літеру. Третє питання. Знижені ділянки суходолу на географічній карті позначаються кольором. А – зелений, Б – коричневий, В – червоний, Г – синій. Підкресліть, будь ласка, і покажіть літеру. Четверте питання. У тлумачному словнику пояснюється А – правопис слів, Б – походження слів, В – лексичне значення слів, Г – переклад слів на інші мови. Підкресліть, будь ласка, і покажіть літеру. П'яте питання.
Якщо загоряється електроприлад, в першу чергу потрібно а. вимкнути його з розетки, б. залити його водою, в. накрити ковдрою, г. викинути його у вікно. Підкресліть, будь ласка, і покажіть літеру. Шосте питання. Першу Запорізьку Січ заснував а. Богдан Хмельницький, б. Дмитро Вишневецький, в. Іван Мазепа, г. Іван Підкова. Підкресліть, будь ласка, і покажіть літеру. Гекльбері Фінн – один з героїв книги. А. Принц Ізлидар, б. Гекльбері Фінн і філософський камінь, в. Подорож за скарбами, г. Пригоди Тома Сойера. Підкресліть, будь ласка, і покажіть літеру. Восьме питання. Процес, наслідком якого є утворення роси, це а. випадіння дощу, б. замерзання, в. конденсація, г. пересолення. Підкресліть, будь ласка, і покажіть літеру. Слово «кенгуру» перекладається як а. той, що стрибає, б. дивна тварина, в. не розумію, г. відчіпіться. Підкресліть, будь ласка, і покажіть літеру. Десяте питання. Додаткові пояснення та зауваження автора у драматичному творі – це а. накази, б. ремарки, в. наголоси, г. діалоги. Підкресліть, будь ласка, і покажіть літеру. Одинадцяте питання. Сопрано, контральто, тенор, баритон, бас – це а. музичні інструменти, б. народні пісні, в. прізвища композиторів, г. назви голосів співаків. Підкресліть, будь ласка, і покажіть літеру. Дванадцяте питання. Площинне однотонне зображення будь-якого об'єкта – це а. силует, б. рельєф, в. барельєф, г. естамп. Підкресліть, будь ласка, і покажіть літеру. Дякую всім. Закриваємо папки. Завдання першого уроку виконано. І зараз ми дізнаємось, які ж оцінки отримали наші фіналісти. За кожну правильну відповідь журі зараховує 1 бал, тож максимальна кількість балів – 12. Після першого уроку ми маємо неоднозначні відповіді. Труднощі у всіх викликало перше питання. А саме, якщо периметр грані куба дорівнює 8 см, то сума довжин всіх ребер куба. Правильна відповідь – 24 см. Питання, на які дали всі правильні відповіді, були такі. Гекльбері Фінн – один з героїв книги. Правильна відповідь – пригоди Тома Сойера. Додаткові пояснення та зауваження автора у драматичному творі – це правильна відповідь – ремарки. Сопрано, контральто, тенор, баритон, бас – це правильна відповідь – назви голосів співаків. Отже, за результатами першого уроку ми маємо наступні бали. Решетніков Микита – 8 балів. Жиган Яна – 6 балів. Русаков Анатолій – 11 балів. Бевс Валерія – 11 балів. Журавський Олексій – 6 балів. Ворона Софія – 7 балів. Перший урок пройдено. А хто з гравців стане переможцем 6-го сезону, дізнаємось вже дуже скоро. Маленька перерва. Позаду ще один навчальний рік та ще один сезон 12 балів. Тому час підбивати підсумки. Які відчуття у фіналіста? Не хвилюєшся? Хвилювання. Ти вже досвідчена, ти вже 2 гри перемогла. Чому ж ти хвилюєшся? Просто інстинкт. А ще потрібно, аби перемогти 12 балів?
Я гадаю, потрібна фантазія, щоб можна було у другому, у четвертому завданні проявити свою фантазію. Та розум, щоб заробити найбільшу кількість балів у першому та в третьому завданні. Я так думаю. А ти налаштована на перемогу? Так. Давай підіб'ємо підсумки цього року. П'ятий клас був вдалим для тебе? Майже. А чому майже? Тому що є, як сказати, деякі дев'ятки. А по яким предметам? Секрет. А чому це таємниця? Мама знає? Да. І що мама каже щодо твоїх оцінок? Слідуючий раз постарайся. Ну, ти дуже засмутилася, чи ні? Ні. Треба бути оптимісткою та вірити в свої сили. А якими перемогами тобі запам'ятається цей навчальний рік? Як сказати, я ходжу на танці та мені запам'ятається найбільше конкурс, хоча я там не перемогла, але я запам'ятаю це, тому що я пройшла також у фінал. А якими поразками? Дев'ятками. Дев'ятка – це поразка? Так. Так для мене так. А як думаєш, хто зараз за тебе хвилюється? Я більше, ніж мама. А мама що, зовсім не хвилюється? Хвилюється, але я за себе хвилююсь більше, ніж моя мама та мене. Ну, не хвилюйся, все як буде сказати, добре. Я на 100, а вона на 99,9%. Ну, тоді скажи мамі, щоб вона не хвилювалась. Мам, не хвилюйся, за мене все буде нормально. Чи є щось, що ти не встиг зробити у цьому році? Ні. Все встиг? Майже. Ну, майже, щось не встиг. Не пам'ятаю. А цей навчальний рік був вдалим для тебе? Так. А яку оцінку ти поставиш? Ну, мабуть, з 12 і 11. А чому не 12? Ну, тому що були деякі складнощі. Які? Чесно, так не пам'ятаю. А яка найвизначніша подія сталася у цьому році? Те, що я пройшов до фіналу. А що поганого було? Поганого? Те, що я поламав ногу. А хто зараз за тебе вболіває? Батьки, потім друзі. А що вони тобі бажали перед грою? Удачі. А ти налаштований на перемогу? Так. А як ти себе налаштовував? Я налаштовував себе, що я зможу, у мене вийде, підготовлюся. Чи усвідомлюєш ти, що ти один з найкращих гравців сезону? Так, усвідомлюю, адже я виграла у відбірковій грі і пройшла у фінал. А як тобі це відчуття? Відповідальне, що треба на фіналі набрати максимальну кількість балів. А що цікавого тобі приніс п'ятий клас? Те, що з'явилися нові предмети, які не менш цікаві, які були у молодшій школі. А які саме предмети? Мені подобається українська та зарубіжна літератури. Ще в нас з 5 класу почалася інформатика. Ми почали вже вивчати графічний редактор, презентації. Виходить? Так, у першому семестрі в мене було 10, але у другому семестрі хочеться набрати 11. А ти задоволена своїми оцінками? Так, задоволена. Ще минулому році я дуже сумувала, якщо в мене 9-ки, 8-ки. Але в цьому році я не сумувала, а намагалася виправляти їх. А батьки задоволені? Так, задоволені. А як саме ти виправляла свої оцінки?
Ну, просто намагаюся більше відповідати. А якими своїми досягненнями ти пишаєшся найбільше? Я найбільше, призовими місцями в олімпіадах. У яких олімпіадах ти займала місця? У 4 класі я отримала 3 місце в олімпіаді з математики в міському етапі і 2 місце в міському етапі з української мови. Чи змінили своє ставлення до тебе батьки та друзі після твоїх перемог у 2 іграх? Ну, так, вони за мене дуже раді. А чиєї підтримки тобі зараз не вистачає? Усі підтримки мені вистачають. А що тобі бажали напередодні гри? Удачі. А хто тобі бажав? Батьки, моя найкраща подружка Настя, батьки, родичі. Я також бажаю тобі успіхів. Ви дивитесь телевізійну гру для школярів «12 балів». Триває фінал у молодшій лізі. І 6 найрозумніших учнів міста вже готові до 2 уроку. Це Решетніков Микита, навчально-виховне об'єднання номер 16. Жиган Яна, навчально-виховне об'єднання номер 17. Русаков Анатолій, навчально-виховне об'єднання номер 1. Бевс Валерія, загальноосвітня школа номер 7. Журавський Олексій, загальноосвітня школа номер 30. Ворона Софія, навчально-виховне об'єднання номер 18. Отже, урок 2. Завдання 2 уроку таке. За 10 хвилин я пропоную учасникам розв'язати кросворд. Усі питання, якого взяті з шкільних підручників із минулих наших програм. Завдання зрозуміло? Час пішов. Час вичерпано, закриваємо папки. І зараз ми дізнаємось, які відповіді на запитання кросворду дали наші учасники. Людина, що не вірить в свої сили і нічого хорошого від майбутнього не очікує. Песиміст. Картина, на якій зображені мальовничі природні куточки. Пейзаж. Найближча до Сонця планета. Меркурій. Мистецтво складання паперових фігурок, що народилося в Японії. Орігамі. Інша назва ріки Славутич – Дніпро. Усне народне оповідання про чудесну подію, що сприймається як справжня – легенда. Перший князь із династії Рюриковичів – Ігор. Багатомісний автомобіль – автобус. Упорядковане чергування музичних звуків – нота. Найтовстіший шар, який складає планету Земля – магма. Бог грому та блискавки у слов'янських легендах – Перун. Вихід людей із небезпечних місць – евакуація. Зображення святих, якому надають священного характеру – ікона. Мистецтво ритмічних рухів під музику – танець. Людина, що не вірить у свої сили і нічого від хорошого від майбутнього не очікує. Песиміст. Картина, на якій зображені мальовничі природні куточки. Пейзаж. Найближче до Сонця планета – Меркурій. Патріотична організація української молоді – Пласт. Мистецтво складання паперових фігурок, що народилося в Японії – Орігамі. Міфічна істота, яка ставила питання, на яке неможливо було знайти відповідь – Сфінкс.
Країна, у котрій виник танець полька – Чехія. Багатомісний автомобіль – автобус. Упорядковане чергування музичних звуків – гама. Найтовщіший шар, що який складає планету Земля – мантія. Ім'я героїні казки Андерсена «Дикі лебіді» – Еліза. Повчальний висновок байки – мораль. Бог грому та блискавки у слов'янських народів – Перун. Вихід людей з небезпечних місць – евакуація. Зображення святих, якому надають священного характеру – ікона. Найнебезпечніше місце в домі – кухня. Людина, що не вірить в свої сили і нічого хорошого від майбутнього не очікує – песиміст. Картина, на якій зображені мальовничі природні куточки. Пейзаж. Найближча до сонця планета – Меркурій. Патріотична організація української молоді – Пласт. Мистецтво складання паперових фігурок, що народилось в Японії – орігамі. Усне народне оповідання про чудесну подію, що сприймається як справжня – легенда. Інша назва річки Славутич – Дніпро. Найменша частина людського мовного спілкування – речення. Міфічна істота, яка ставила питання, на яке неможливо було знайти відповідь. Сфінкс. Перший князь з династії Рюріковичів. Ігор. Багатомісний автомобіль – автобус. Ім'я героїні казки Андерсена – «Дикі лебеді» – Еліза. Що бог грому та блискавки у слов'янських народів – Перун. Вихід людей з небезпечних місць – евакуація. Заглиблення, по якому тече річка – русло. Люди, які залишили свою країну і перебрались до іншої для постійного проживання – емігранти. Зображення святих, якому надають священного характеру – ікона. Найнебезпечніше місце в домі – кухня. Мистецтво ритмічних рухів під музику – танець. Людина, що не вірить в свої сили, нічого хорошого від майбутнього не очікує. Песиміст. Картина, на якій зображені мальовничі природні куточки. Пейзаж. Найближче до сонця планета – Меркурій. Усне народне оповідання про чудесну подію, що сприймається як справжня. Легенда. Найменша частина людського мовного спілкування. Речення. Багатомісний автомобіль. Автобус. Найтостіший шар, який складає планету Земля – мантія. Повчальний висновок байки – мораль. Бог грому та блискавки у слов'янських народів – Перун. Вихід людей з небезпечних місць – евакуація. Точне креслення вигляду предметів зверху – план. Зображення святих, якому надають священного характеру – ікона. Найнебезпечніше місце в домі – кухня. Хімічний елемент, котрий завжди входить до складу органічних речовин – карбон. Людина, що не вірить в свої сили і нічого хорошого від майбутнього не очікує – песиміст. Картина, на якій зображені мальовничі природні куточки – пейзаж. Найменша частина людського мовного спілкування – речення. Перший князь династії Рюріковичів – Ігор. Бог грому та блискавки у слов'янських народів – Перун. Люди, які залишили свою країну і перебралися до іншої для постійного проживання – кочевники. Зображення святих, якому надають священного характеру – ікона. Мистецтво ритмічних рухів під музику – танець. Хімічний елемент, котрий завжди входить до складу органічних речовин – азот. Картина, на якій зображені мальовничі природні куточки. Пейзаж. Найближча до сонця планета. Меркурій. Найменша частина людського мовного спілкування. Речення. Міфічна істота, яка ставила питання, на яке неможливо було знайти відповідь. Сфінкс. Країна, у котрій виник танець полька. Чехія. Багатомісний автобус. Багатомісний автомобіль – автобус. Упорядковане чергування музичних звуків. Такт. Бог грому та блискавки у слов'янських народів. Перун. Вихід людей з небезпечного місця. Евакуація. Заглиблення, по якому тече річка. Русло. Зображення святих, якому надають священного характеру. Ікона. Найнебезпечніше місце в домі. Кухня. Послідовність подій у художньому творі. Сюжет. Журі уважно прослухало відповіді гравців і зараз поставить їм оцінки. Цікаво, хто отримає найвищий бал і хто з учасників очолить цю шістку. Завдання кросворд було підсумковим.
Якщо ви дивилися передачу «12 балів» упродовж 6-го сезону, значить ви легко виконали це завдання. Проте в учасників виникли певні труднощі. Зокрема, діти плутали відповіді по горизонталі та вертикалі і вписували не в ті колоночки. Деякі відповіді на перший погляд були правильними, наприклад, слова «план» і «мапа». Однак це абсолютно різні поняття, тому відповідь «план» є правильною. За результатами другого уроку маємо такі бали. Решетніков Микита – 14 балів, Жиган Яна – 15 балів, Русаков Анатолій – 19 балів, Бевс Валерія – 14 балів, Журавський Олексій – 8 балів, Ворона Софія – 12 балів. За підсумками двох уроків – наступні бали. Решетніков Микита – 22 бали, Жиган Яна – 21 бал, Русаков Анатолій – 30 балів, Бевс Валерія – 25 балів, Журавський Олексій – 14 балів, Ворона Софія – 19 балів. Половину гри пройдено. Велика перерва. Протягом сезону участь у грі брало чимало шкіл нашого міста та області. Багато розумних, кмітливих, зібраних дітей збирали для своєї команди бали, щоб школі принести почесне звання «Школа на 12 балів». І ось, за результатом 6-го сезону, перемогу отримало навчально-виховне об'єднання номер 31. Світлана Миколаївна, чи є перемога у цій номінації важливою для вас та чому? Звичайно, і важливою, і приємною водночас, адже ця перемога є свідченням того, що в закладі працюють вчителі-професіонали, які можуть не тільки посадити зерно знань, але допомогти учням цим знанням вирости. Що є, так би мовити, родзинкою вашого закладу? Родзинкою нашого закладу, на мою думку, в першу чергу є сама атмосфера, яка панує в нашому закладі. Кожен вчитель підходить індивідуально до кожного учня. В школі є гімназійні класи, зарахування до цих класів відбувається на конкурсній основі, тому наша школа пишається тим, що в цих класах, можна сказати, навчаються обдаровані учні, і вони є нашою родзинкою. Чи будете ви заохочувати учнів брати участь у наступному сезоні? Я вважаю, не тільки будемо, але і треба заохочувати учнів брати участь. Що ви побажаєте усім учасникам? В першу чергу міцного здоров'я, перемоги і бути гордістю для їх батьків і школи, і міста. Ви дивитесь телевізійну гру для школярів «12 балів». Фінал 6-го сезону у самому розпалі, і гравці вже готові до наступного випробування. Це Решетніков Микита, навчально-виховне об'єднання номер 16, Жиган Яна, навчально-виховне об'єднання номер 17, Русаков Анатолій, навчально-виховне об'єднання номер 1, Бевс Валерія, загальноосвітня школа номер 7, Журавський Олексій, загальноосвітня школа номер 30. Ворона Софія, навчально-виховне об'єднання номер 18. Отже, урок третій. Завдання третього уроку таке. Зараз я зачитаю 12 стверджень. Учасники мають відповідати зеленою карткою «так», якщо воно правильне, і червоною «ні», якщо помилкове. Зосередьтеся, наші фіналісти. Слухайте уважно. Відкриваємо папки. Перше. Поет Джон Кітс був французом. Так чи ні? Друге.
Затемнення сонця відбувається тому, що між сонцем і землею опиняється комета. Так чи ні? Третє. Походження – це етимологія. Так чи ні? Четверте. У десятковому дробі після коми має стояти стільки цифр, скільки нулів у знаменнику відповідного звичайного дробу. Так чи ні? П'яте. Відомий автор байок Леонід Глібов був вчителем батька Лесі Українки. Так чи ні? Шосте. Публічне подання певних відомостей у зручному для сприйняття вигляді – це презентація. Так чи ні? Сьоме. Вигадане ім'я, що використовується людиною замість справжнього – це лоцман. Так чи ні? Восьме. Температура тіла риб залежить від швидкості, з якою вони плавають. Так чи ні? Дев'яте. Прототипом міста Санкт-Петербург, в якому відбуваються дії книги про пригоди Тома Сойера, було містечко Ганнібал. Так чи ні? Десяте. Забезпечення непроникності газів і рідин у сусіднє приміщення – це герметизація приміщення. Так чи ні? Одинадцяте. Остарбайтер – це термін, який вживався під час війни і перекладався як мандрівник за щастям. Так чи ні? Дванадцяте. Скрипка, альт, арфа, гітара, тромбон – це духові інструменти. Так чи ні? Дякую нашим учасникам. Закриваємо папки. А тепер послухаємо, що скаже журі. За результатами третього уроку можна сказати, що багато питань не викликало труднощів, учні справилися із завданням і отримали високі результати. Але, на жаль, жоден із учасників не отримав 12 балів. Результати за третій урок такі. Решетніков Микита – 11 балів, Жиган – 11, Русаков Анатолій – 9, Бевс Валерія – 9, Журавський Олексій – 10, Ворона Софія – 9. Бали за три уроки такі. Решетніков Микита – 33, Жиган Яна – 32, Русаков Анатолій – 39, Бевс Валерія – 34, Журавський Олексій – 24, Ворона Софія – 28. Перед останнім випробуванням у нас є лідер. І це Русаков Анатолій. Але все ще може змінитися. Маленька перерва. Наче вчора я перейшла до 10 класу. А тепер вже майже 11-класниця. Час спливає непомітно. Треба нас доганяти, бігти, крокувати в ногу, бути в тренді, жити наповну. Не зупиняймося! Як воно грати у фіналі? Коли важкі питання, то буває дуже складно. А який урок важче? Важче був другий урок. А чому? Важкі питання? Тому що в першому всі були легкі. А ти якось готувався до фіналу? Так. А як саме? Я дивився програми. 12 балів, випуски різні. Я повторював правила, повторював визначення. Це тобі допомогло? Так.
А ти якось налаштовував себе на перемогу? Так, налаштовував. А як саме? Ну, я сам собі говорив, що я зможу, я переможу. Ми підбиваємо підсумки цього навчального року. А що цікавого трапилось у тебе? У мене? Особливо цікавого нічого. Ну що, немає ніякої веселої цікавої події? Була тільки... Ні, було. Яке? Ми недавно, позавчора, ходили на День здоров'я в Сосни. А що ви там робили? Грали в якісь ігри? Ми грали в ігри, у нас були естафети. Ми лазили по канатах. А які найбільше досягнення у цьому році? Найбільше досягнення – пройти у фінал 12 балів. Ти пишаєшся цим? Пишаюсь. А ще цікавого тобі приніс навчальний рік у 5 класі? Мені дуже сподобались нові предмети – інформатика, історія, природознавство. А чим вони тобі сподобались? Мені дуже подобається історія, різні історичні факти, давні племена. А ти задоволена своїми оцінками? Не зовсім. А чому? Ну, я деякі там, дев'ятки. П'ятий клас важчий, аніж четвертий? Думаю, що так. А чому? Все-таки багато з'являється нових предметів. Вчителі перших четвертих класів. Один вчитель, а потім зараз вже багато вчителів. А де тобі більше подобається? Ну, в 5 класі. А якими своїми досягненнями ти пишаєшся? Тим, що я пройшов 12 балів. А які поразки були у цьому році? А погані оцінки – це можна вважати поразкою чи ні? Я думаю, що ні, тому що їх ще можна виправити. Які відчуття одного з найкращих гравців сезону? Вони дуже гарні, прекрасні. А хвилювання є? Так, є. А чому? Ти ж вже досвідчений учасник. Чого тобі хвилюватися? Навіть не знаю. Камери одні й ті ж самі, студія теж. Ну, тому що можу заробити мало балів. Ми підбиваємо підсумки цього навчального року. Ти задоволена результатами та оцінками? Так, я задоволена. А немає оцінок, які б ти хотіла покращити? Ні, немає. А є предмети, оцінки з яких стали вищими? Так, є українська мова та математика. А навпаки? Ні, таких немає. А як думаєш, чому оцінки стали вищими? Тому що я почала багато вчити, дізнаватися нового, щось книжок, читати багато різних книжок нових. А якими подіями тобі запам'ятався 5 клас? Ми з класом їздили в різні невеличкі подорожі, в різні місця відвідували. А які саме? Яка найвизначніша подія? Ми їздили з класом в боулінг. Вау! І ви грали на місця якісь? Ні, нам Приватбанк влаштував такий квест. Якщо наш клас набере найбільше балів, то нам подарують сертифікат на 4000 гривень. І що ви набрали? Результати ми ще не знаємо. А що було поганого у цьому році? Мабуть, погані оцінки. Ти ж сказала, що в тебе гарні оцінки. Ну, я вже їх підвищила, але були такі, які мені не дуже подобались. А які саме? У мене була я заробила 7 по математиці і 8 по українській мові. І як же ти виправила ці оцінки? Почала ще більше відповідати на уроках, дізнаватися щось нового, відповідати. А хто зараз за тебе вболіває? Тато та мої мама, тато та мої родичі. А що вони тобі бажали перед грою? Успіху і не щоб я не хвилювалася. Можеш передати їм привіт? Тато і мамо, передаю вам величезний привіт. Ви дивитесь телевізійну гру для школярів «12 балів». Фінал 6 сезону у молодшій лізі виходить на фінішну пряму.
Нагадую імена найрозумніших п'ятикласників міста. Решетніков Микита, навчально-виховне об'єднання номер 16. Жиган Яна, навчально-виховне об'єднання номер 17. Русаков Анатолій, навчально-виховне об'єднання номер 1. Бевс Валерія, загальноосвітня школа номер 7. Журавський Олексій, загальноосвітня школа номер 30. Ворона Софія, навчально-виховне об'єднання номер 18. Тож, тримаємо кулачки. Завдання четвертого уроку традиційне. Із літер запропонованого слова за 2 хвилини учасники мають утворити якомога більше іменників називного відмінку однини без власних імен та географічних назв. Сьогодні це буде слово товарообмін. Гравці, увага, час пішов! Час вичерпано. Закриваємо папки. І зараз ми дізнаємось, які ж слова і слова товарообмін утворив кожен з учасників. Товар, обмін, раб, тор, том, тон, вата, ват, ром, рот, бор. Товар, обмін, міна, вата, ворота, рот, торба, мор, роба, робота, раб, нота, бір. Нота. Табір, міна, обмін, віра, раб, рот, робота, бот, мор, товар, бір, рів, бар, ватро, робот. Товар, віра, бар, міра, том, нора, ар, бітон, тон, ворота, обмін. Товар, обмін, ром, ром, німб, бот, робот, барон, раб, тор, том. Боб, робота, моб. Товар, обмін, рід, раб, тон, рів, віра, мова, нора, ром. Дякую вам, а тепер слово журі. Підбиваючи підсумки четвертого уроку, ми викреслювали ті слова, яких немає в українській мові і в яких учасники допустили помилки. Отже, результати за четвертий урок ми маємо наступні. Решетніков Микита – 8 балів, Жиган Яна – 12 балів, Русаков Анатолій – 15 балів, Бевс Валерія – 10 балів, Журавський Олексій – 12 балів, Ворона Софія – 9 балів. Загальні результати за гру такі. Решетніков Микита – 41 бал, Жиган Яна – 44. Русаков Анатолій – 54. Бевс Валерія – 44. Журавський Олексій – 36. Ворона Софія – 37 балів. Увага! Настає урочиста мить, на яку ми чекали весь сезон, мить, коли переможець отримає свою нагороду. Отже, кращим гравцем у молодшій лізі 6-го сезону телевізійної гри для школярів 12 балів стає Русаков Анатолій, учень навчально-виховного об'єднання номер 1. Вітаємо! А ще управління освіти, науки, молоді та спорту Кіровоградської обласної державної адміністрації вітає переможця і подарунки від управління. Вітаємо! Ось він, довгоочікуваний переможець. 78 найкращих п'ятикласників міста та область змагались за це звання. Але вибороти перемогу зміг лише один єдиний. І ось він стоїть поруч зі мною.
Толя, я вітаю тебе. Що ти зараз відчуваєш? Я відчуваю велику радість та гордість. Що ця перемога означає для тебе? Це означає, що я зміг перемогти інших. Хто допоміг тобі перемогти? Бабуся, мама, вчителі і всі інші, хто мені допомагав підготуватися. Можеш подякувати їм? Я дякую всім, хто мені допомагав готуватись. А зараз я пропоную тобі зробити свою першу промову у ранзі переможця програми «12 балів». Я хочу, щоб на програму «12 балів» приходили ще багато різних учнів і перемагали. Наступної суботи відбудеться фінал у старшій лізі. І це буде остання гра шостого сезону. Не пропустіть, вболівайте за кращих. Зустрінемось!